Вартість проїзду в громадському транспорті зросте на гривню з 1 липня цього року у трамваях, тролейбусах, автобусах та маршрутних таксі. Перерахувати тарифи вже більше року міську владу просили перевізники. Кажуть, через підняття цін на електроенергію, запчастини та паливомастильні матеріали вони у постійному збитку. Все прив'язано до долару. Звісно, розходи увеличились в 3-4 рази. Тому вже розробляли і більше робити інтервали більше. Некоторі навіть люди у нас такі, які іменно на автомобілях «Богдан» писали заявлення, уходили з маршрута, продавали автобуси, тому що це невигодно. Приходиться гроші приносити з дому на ремонт цих автомобілів. З 21 обласного центру України в 12 ще минулого року переглянули ціну за проїзд. У Вінниці ж вона востаннє змінювалась у серпні 2014-го. В департаменті економіки та інвестицій міської ради констатують, питання дійсно стоїть руба. Або підняти вартість проїзду, або скоротити кількість громадського транспорту і збільшити інтервали руху. Разом із відмовою від перевезення пільговиків, оскільки собівартість перевезень виросла на третину. З моменту перегляду тарифу мінімальна заробітна плата зросла на 17,7%. Вартість дизельного, пального та мастильних матеріалів на 10% та має тенденцію до зростання. Найбільше зросли ціни на запчастини, технічне обслуговування, поточний ремонт на 60% та шини на 80%. В липні за квиток у маршрутках вінничани платитимуть від 3,5 гривень до 4, в залежності від маршруту. Нічний тариф підвищиться до 5. Єдине, що я би попросив перевізників, соціальний пакет виконувати максимально, особливо в частині пільгових перевезень, якість транспорту, належна поведінка водіїв, дисципліна, дотримання інтервалу руху. В електротранспорті проїзд коштуватиме 3 гривні, в муніципальних автобусах – 3,50. Це робиться тільки для того, щоб покращити безпосередньо технічний стан нашого транспорту. Щоб він дійсно, як і вже скажу так, що по першому кварталу 2016 року він є найкращий в Україні. І сьогодні ми хочемо цей рівень утримати, а для того, щоб його утримати, потрібні кошти. Тому це робимо ісключительно для вінничан. Та навіть підвищена вартість проїзду не стане об'єктивною, констатують перевізники, адже її складові постійно зростають. Більше того, держава не заклала цьогоріч у бюджет гроші на відшкодування пільгового проїзду. Тож усі 120 тисяч пільговиків транспортна компанія возить за власний кошт. У нас іншого виходу немає. І маємо надію, що спільно, як сильна територіальна громада, вінничани, зрозуміння поставляться до цього питання. Тому що дуже багато чинників впливають на прийняття такого, якщо хочете, непопулярного рішення. В ситуації, що склалась, транспортники рекомендують городянам купувати проїзні. Їхнім власникам одна поїздка обійдеться не в 3, а в гривню 85. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».